На позачерговій сесії Житомирської міської ради 11 серпня виділили 8 мільйонів гривень для закладів освіти. Ці кошти підуть на дообладнання укриттів у школах, а також на закупівлю обладнання для уроків захисту України. 5 мільйонів на обладнання різне, це і БПЛА, і манекени, і для навчання по медичній підготовці, і для комплекти лазерного обладнання для навчання стрілкової справи дітей, і приблизно 2,5 мільйона на дообладнання укриттів. Бо десь потрібно додати радіатори, те, що в минулому році. Скажу цифру, в минулому році в нас було 10 тисяч укриттів по школам, садочкам, в цьому році ми додали ще 7 тисяч. Військові навчатимуть вчителів та учнів керувати дронами, прицільно стріляти та надавати домедичну допомогу. Саме для практичних занять придбають обладнання. Пропонувати місцю класу залучення наших інструкторів для навчання дітей в школах, користування маленьких бакалаврів, як Mavic, які зараз дуже популярні. І другий тип – це FPV, який дуже популярний в самосвіті, допомагає відкриватися на школі. Ми зможемо домовити, щоб в определенний час наші інструктори по школам, по навчальним закладам приходили, розказували, як їм користуватися і проводили заняття. Паралельно навчали визначених людей зі школ, як правильно керуватися цими засобами ППЛА. Давно вже тісно співпрацюємо з навчальними закладами в рамках військово-патріотичного виховання молоді для того, щоб уже навчати і формувати в свідомості людей, цивільних людей, те, що відбувається зараз у нас в країні. Розпочати цей захід з початку цього року, і він повинен нарощуватись. Для цього є потреба в засобах імітації для проведення тактичної підготовки, а саме відпрацювання питань наступального оборонного бою, питання медичного забезпечення та надання першої медичної допомоги та мінної безпеки. Уроки захисту України в оновленому форматі будуть викладати вже цього навчального року в усіх житомирських ліцеях. Це, в першу чергу, стосується старших класів. 9, 10, 11 побачимо по інтенсивності, і щоб, звичайно, не було проблем з навчальним часом.